Непогода завдала клопоту і мешканцям будинку на проспекті Богдана Хмельницького, 30 а. Там води налило так багато, що вона затопила вхід до під'їзду. Дев'ятий канал розповідав цю історію раніше, і тоді вона була без відповіді міської ради. Ми надіслали запит і отримали відповідь від комунального підприємства гідроспоруди. Вона вкрай коротка. Цитую. Зливова мережа відсутня проект водовідведення по даній ділянці не розроблявся. Кінець. Цитати теж саме нам повідомили і місцеві мешканці. Вони мають такі ж офіційні відповіді від міських чиновників. В запиті було ще одне питання: як діяти мешканцям, щоб роботи в їхньому будинку таки розпочалися? Але цю частину запиту КП гідроспоруди проігнорувало.